Вітаємо вас, шановні глядачі ютуб-каналу журналу «Дніпро». Сьогодні у нас новий день і новий гість, такий постійний нон-стоп у нас відбувається в нашій студії, маленький, а кажуть, що студія велика, але насправді маленька. Ну, але вона об'ємна, тому що приходять сюди великі видатні люди, культурні, державні діячі, і одна з них – це Ільїна Генсіцька. А Ільїна Генсіцька – це директор, художній керівник у Київському академічному театрі українського фольклору «Берегиня». Ільїна, я тебе вітаю. Навзаєм вітаю. Ільїна, а розкажи, будь ласка, скільки готувалася вистава? І чи плануєте подавати її на Київському театрі? Вистава готувалася, ну, якщо ми беремо виключно репетиційний процес, то це було півтора місяці. Дуже швидко. Дуже швидко, так. Дуже швидко. Ми поспішали, тому що ми розуміли, що у нас є, окрім ювілею Лесі Українки, у нас наша режисерка була при надії і могла народити ось-ось перед... Що, слава Богу, це трапилося. Чудова дівчинка вітаємо. Соломійка. Ви можеш передати Ільїну? Обов'язково. Тетяна, вітаю. Весь театр «Берегиня» вітає Тетяну з народженням донечки. Бажаємо мамі і татові, і дитинці щасливого майбутнього і здорового, гарного життя. Тому ми поспішали, що було чудово в цій виставі, вже був вирішений візуальний образ, і тому ми працювали вже швидко над оформленням вистави, так що тут це спрацювало дуже швидко. Дуже ми вдячні бібліотеці, яка знаходиться поруч з нами, яка нас на кілька репетицій до себе прихистила, тому що у нас паралельно йшли репетиції вистави «Весілля в Авлабарі», і треба було розійтися з простором, нам вже починає не вистачати приміщень для репетицій. Це чудово, але це вони викликає певні проблеми. І ми будемо працювати і надалі. Що стосується пектуралі, то пектураль в цьому році вручається за вистави, які були випущені в 2020 році. Ця вистава, звичайно, ми будемо висувати і на премію вже наступного року. А пектуралі наступного року вже буде 30 років. Це буде ювілейна пектураль. Так що будемо намагатися. В цьому році ми висунули три своїх вистави. Це вистава «Животоки», вистава «Марії Примаченко «Світ чарівний» і вистава «Веселочі кухмістри». Так що з того вийде, ми подивимося. Дай Бог, щоб вистави здобули нагороди, і про театр «Берегиня» говорили багато і позитивного. І кияни, і гості міста приходили на спектаклі і зачаровувалися мистецтвом і акторської гри, а також і самої концепції театру, бо насправді таких театрів в Києві немає. Тобто це унікальний театр. Ну, взагалі, можу сказати, що саме театр українського фольклору в Україні єдиний. Якщо ми говоримо про державні театри, то таких театрів немає. Це унікальне явище для України. Театрів фольклору за кордоном майже немає, практично не зустрічали. Якщо ви таке знаєте, з задоволенням візьму у вас цю інформацію для того, щоб поспілкуватися, можливо, створити якийсь спільний проєкт. Це цікава ідея. Ліна, ми вже трошки поговорили про режисера і її певну таку сімейну пов'язаність з війною, з АТО. І я так розумію, що саме з цих причин випливає зацікавлення грішницею і така і постановочні певні рішення. Тобто певні все-таки алюзії з війни, з сучасною війною, з окупацією Донбасу і з війною на Сході у виставі, так? Звичайно, вони є, і Тетяна їх не приховувала, і причини, які, чому вона звернулася саме до цієї вистави, так само вона це не приховує, і в виставі вона акцентує навіть на цьому свою увагу, і режисерські завдання, які вона ставила акторам, вони багато працювали і говорили про це, коли йшли репетиції, так що алюзії, які виникають у глядачів з окупацією Донбасу і Криму, вони абсолютно вірні, режисер ставив саме таку задачу. Чи було таке, наприклад, бажання включити якісь книжки уже про сучасну війну, які є, вийшли? Якісь, наприклад, спогади солдатів, учасників АТО, самий спектакль, коли готувалися спектакль? Чи було бажання так осучаснити грішницю?
Ну, це, напевно, варто було спитати Тетяну, тому що вона багато працювала на цій виставі навколо. Тетяна Нардилова, я думаю, що ви ще обов'язково поспілкуєтесь. Ви знаєте, я думаю, що коли Таня працювала, то, напевно, вона багато чого читала. І, ну, по-перше, вона багато чого бачила на власні очі, вона їздила на ці території, вона це все знає. Я думаю, що, ви знаєте, така штука, не завжди включення сучасного тексту є осучасненням матеріалу. Скажімо так. Тому що інколи класичний текст може бути більш актуальним, більш гострим, зачіпати сильніше, бути емоційнішим, ніж те, що написано вчора. Так що тут залежить від режисера, від того, як він може розставити акценти. І останнє питання нашого інтерв'ю. Чи плануються ще якісь проекти, постановки в театрі Берегиня до 150-річчя Лесі Українки? До ювілею Лесі Українки ні. Але, ну, як скажу, ми вже відсвяткуємо, я анонсувала виставу за кіносценарієм Миколайчука. Ще у нас є ювілеї цього року, і ми обов'язково долучимося до ювілею Івана Франка. 165 років. Так, так, так. Ми долучимося трішечки. У нас є вистава в репертуарі, яка давно не йшла, але ми хочемо її оновити. І вистава? Вистава називається «Русалі», і якраз у Тані Авраменко, Тетяни Авраменко, є бажання в вже готову виставу включити уривки драматургічного матеріалу Івана Франка, який називається «Сон князя Святослава». Ага. Так що буде такий теж цікавий мікс, проєкт, подивимось. Все залежить від того, як буде рости Соловійка. І ми бажаємо їй здоров'я, щастя, щоб вона виросла. Ну, те, у професії, яку вона обере, це вже її справа, але щоб вона виросла щасливою, гармонійною людиною. І ми бажаємо театрі Берегиня довголіття, щастя, море, мільйон глядачів, мільйони доларів на їхні проєкти. Бо дуже важливо підтримувати українську культуру не тільки словами, а й грошима. І я до вас закликаю до цього глядачі і слухачі ютуб-каналу журналу «Дніпро». Не будьте пасивними, ходіть в театр, бо цим ви фінансуєте українську культуру. Що дуже важливо зараз, коли триває війна, коли багато людей зайняті лише собою, своїми якимись марудними суєтними справами, а забувають насправді про найголовніше. А найголовніше в нашому житті – це мистецтво. Отож, Ілліна, я тобі дякую, що ти завітав до нашої студії. І твоє фінальне слово. Шановні глядачі, запрошуємо вас до нас на вистави в Київський академічний театр українського фольклору «Берегиня» на вулицю Івана Миколайчука, 3. Дякуємо. На все добре. До побачення.